До 1 вересня отримують підручники – 11-класники. Зараз у їхній школі прибрано, встановлено нові пластикові вікна. Навчання буде очним, розповідає учениця 11 класу Анна Семен. Переживала те, що встигнуть до 1 вересня все зробити. Я дуже рада, що встигли. Все ж таки краще в школу ходити, це 100%. Я не хотіла дистанційного. Дистанційне – це жах був. А надіялась на очне, і воно в нас буде. Після російського обстрілу в травні школярі сумнівалися, чи зможуть відвідувати пошкоджену школу. Школа була зруйнована на процентів 60, це точно. Вікна всі вибиті, море пилюки, цегла валяється просто по траві, коли ти виходив на стадіон. Це просто осколки стекла, отакені валялися. Класна керівниця Світлана Басіста розповідає, наслідки пошкодження ліквідовували влітку. Долучалися до цього й батьки та вчителі. Прибирали море скла, виносили звідси дуже багато сміття і дуже долучилися мешканці міста. Ця школа, за словами керівниці міського департаменту освіти, одна із найбільш пошкоджених російськими обстрілами в Хмельницькій громаді. За час канікул у класах замінили вибиті ударною хвилею 53 вікна та 23 дверей, розповідає директорка школи Жанна Демиденко. У 4 класах відновили пошкоджені стіни. Це дозволяє почати навчання. Більш складні роботи планують завершити після додаткового фінансування. Тому залишається ціна 37 500 000. Все утеплення фасаду прилеглої території. Все ремонт, капітальний ремонт двох спортивних залів, зали хореографії, актової зали. У Хмельницькій громаді розпочнуть очне навчання в усіх 39 навчальних закладах, пошкоджених під час російських атак, розповіла керівниця департаменту освіти Ольга Кшановська. Щоб відновити в них очний навчальний процес, взяли з міського бюджету 6,5 мільйонів гривень. Ми максимально розпочали всі роботи для того, щоб у цей літній період максимально зробити всі ремонти, тому що в деяких моментах це були і капітальні ремонти, також були і поточні ремонти, і купувалося певне обладнання, двері, вікна, які були пошкоджені, вибиті. Більш складні роботи в школах планують продовжити, коли з'явиться додаткове фінансування, каже Ольга Кшановська. Зокрема, планують залучати і благодійні організації. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.